Чимало аматорських колективів, закладів культури нашого району в часі різдвяних свят дають благодійні концерти вітання для тих, хто через старість, неміч чи хворобу неспроможний відчути радість і щастя від різдвяної коляди, вертепу та новорічного віншування. 12 січня для пацієнтів Радехівської центральної районної лікарні, котрі знаходяться на стаціонарному лікуванні, з колядками завітав аматорський хор «Джерело» із села Пиратина. Їх щирі вітання та духовні співи із задоволенням послухали вільні від роботи лікарі та навіть ті, що прийшли провідати своїх хворих рідних і близьких. З різдвяним вітальним концертом хор «Джерело» з Пиратина виступив у головному приміщенні лікарні, де для хворих і їх лікарів дбайливо облаштовано ошатний духовний куточок молитви. Наш аматорський колектив «Джерело», ми давно вже співаємо разом, ми дружні, куди нас запрошують, ми завжди сюди їдемо. І також приїхали сьогодні сюди до лікарні, щоб донести ту коляду, ту любов в душі кожної і хворої, і здорової людини, щоб вони відчули те Різдво, ті свята разом з нами. Щиро вдячні працівникам лікарні, що ви викроїли хвилину дорогоцінного часу і зібралися, щоб разом з нами поколядувати. Христовим, з Новим роком вітаємо раду вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і всій вашій родині надію, віру, щастя і любов. Слава Богу! На різдвяному концерті був присутній адміністратор храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик. Він звернувся до присутніх з настановчою промовою. Любові до нас послав у світ свого єдинородного Сина Ісуса Христа для того, щоб нас навчити своєї науки божественної. А ця наука є наука любові. В першу чергу – любові до Бога, а друга – любові один до одного. Ота любов проявляється в тому, що оцей гарний колектив народного дому села Пиратин, Джерело, приїхав у цю лікарню, щоб ту Божу любов розповісти працівникам цієї лікарні, а також особливо тим, які потребують тої любові, нашим братам і сестрам, які є хворі. Для них це, звичайно, буде великою підтримкою, великим стимулом для того, щоб з Божою поміччю поправити своє здоров'я за допомогою наших лікарів і сестр, тому що крім того, що лікарі лікують тіло, звичайно, колядками, добрим словом,
Ми будемо всі разом сьогодні лікувати їхні душі, підтримувати. У виконанні хору «Джерело» прозвучали старовинні українські народні колядки, загальновідомі і місцеві пиратинські. Частина виступу була присвячена різдвяним святам, котрі ось-ось уже на порозі. Вишиванкою стелилась, щоби ваша доля,
щоб в родинах дружніх ваших сміх лунав усюди. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітаєм, люди. Хай зітає з неба у році новому, принесе вам щастя до вашого дому. Стати і заколюдувати нова радість. Знаєте ви таку? Де Христос родився, зіним оплотився, як чело із пеленами вдячні, і я вам вдячний. І я думаю, що це буде доброю традицією, якщо ви будете до нас приходити кожних різдвяних свят. Дякую всім. Дякую. Буде на нашій дні. На завершення хористи засіяли глядачів цукерками, а медсестри понесли хворим мандаринки, котрі щиро спрезентували радехівські підприємці – Орися Галущак, Ігор Палащук, Роман та Ігор Іванівий.